Вціліла у смертельному ДТП потребує нашої допомоги. Хто знову розрив Чорновола та як отримати житло у Кропивницькому, граючись? Про найцікавіше та важливіше у випуску новин «Вечір добрий». Жінка, що вижила в смертельній ДТП на трасі Кропивницький Кривий Ріг, потребує нашої допомоги. Учора подружжя Язловецьких разом із двома трирічними синами потрапили в аварію. У них врізався водій легковика, який виїхав на зустріч. Сталося це опівдні біля села Глінки Кропивницького району. Чоловік, який працював викладачем музичного коледжу у Кропивницькому, загинув на місці. А за життя жінки наразі борються медики Долинської районної лікарні. Постраждала, втратила 4 літри крові. Отримала травми стегна та живота. Жінці провели одну операцію, її чекає наступна. У дітей діагностували струс мозку, їхній стан стабільний. З реанімації їх перевели у дитяче відділення. Артем Язовецкий работал у нас в музыкальной школе совместителем, а сейчас он работает на основной работе в Кировоградском музыкальном колледже. Он очень талантливый, перспективный наш выпускник. У них трое детей, один жены и двое вот их общих двойнята. Артем принял удар весь на себя, его потом вырезали с машины, но он уже погиб. Вот. Жена тоже получила увечья, и ей вот вчера делали операцию, еще будут делать операцию. Мы собираем деньги, значит, на счет его мамы. Хватило на операцию все, что мы собрали, а еще на днях будет еще операция. У нее перелом бедра, там внутренних органов, ну, в общем, тяжелая она, жалко. Наразі рідні постраждалої сім'ї просять небайдужих про допомогу. Необхідні донори з першою негативною групою крові також збирають кошти на лікування. Реквізити банківської картки матері загиблого Лариси Кашталян ви бачите зараз на екрані. Не залишайтеся байдужими. Повної заміни мереж та ремонту спортивної зали потребує 43-й садочок у Олександрії. У сусідньому 39-му є нагальна потреба в оновленні 9 груп та санвузлів. А покрівлю треба міняти в обох приміщеннях. Чи знайдуться кошти на ремонт садочків, дізнавались наші журналісти. Так починається музичне заняття в Олександрійському закладі дошкільної освіти номер 43. Приміщення актової зали, в якому діти співають, танцюють та проводять всі святкові ранки, давно потребує капітального ремонту. За 33 роки функціонування закладу його тут не проводили. Перш за все, нам треба зробити капітальний ремонт музичної зали, харчоблоку, потім коридорів, прилеглих до музичної зали. У спортивній залі треба замінити вікна, ну, також ремонт зробити. У нас є проєктна кошторисна документація на санацію закладу, тобто це на утеплення. Буде замінено вікна, ті, які ще не замінили. Ну, а також і утеплення самого закладу. Також необхідно замінити мережі, частково покрівлю та покриття на підлозі в усіх групах. Наразі дошкільну освіту у садочку здобувають понад 200 маленьких олександрійців. Як звати тебе? Ваня. А я Сергій. Будемо друзями. У сусідньому 39-му садочку ситуація дещо краща. Тут за останні роки коштом міського бюджету відремонтували коридори, актову залу, харчоблок, дві сходові клітини та одну групову кімнату. Проте інші два сходові марші та решта приміщень ще потребують уваги. Існує ще багато проблем, які необхідно вирішити. Це заміна покрівлі даха над окремим крилом двох групових кімнат і спортивної зали, і басейну. Хотілося б відремонтувати санвузли в 9 групових кімнатах, також санвузол в логопедичних кабінетах і спортивному залі. Власними силами працівники закладу відремонтували кімнати для індивідуальних та групових занять. Тут займаються з дітками, які мають вади мовлення, та малятами, які потребують інклюзивного навчання. Ентузіазм і ініціативність педагогічних працівників відмітив міський голова Сергій Кузьменко. Завдання міської влади – підтримувати таку ініціативу, давати таку ініціативу і давати, в тому числі, і фінансову можливість реалізувати задумане. Без сенсацій, без якихось там голосливих заяв розуміємо, що робота є, ми її
плануємо робити і сподіваємося на те, що нам вдасться в короткі терміни зробити так, щоб нашим маленьким або найменшим українцям було комфортно в їхньому другому домі, який сьогодні для них є дитячий садок. Обидва садочки розташовані у південно-західній частині міста і найбільшому спальному мікрорайоні Олександрії. Тут освіту здобувають майже 600 дошкільнят. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. За грати на 4 роки може сісти працівник Петрівської виправної колонії. Він отримав хабар у 20 тисяч гривень за те, щоб один з ув'язнених зберігав у камері заборонені предмети. Також посадовець намагався вплинути на членів комісії, аби ті пом'якшили ув'язненому вирок. Чоловіка спіймали на гарячому ще у листопаді. Нині на нього чекає суд, кажуть в обласній прокуратурі. Працівнику колонії інкримінується вчинення злочину, передбачено частиною 1 статті 368 Кримінального кодексу України та про одержання службовою особою неправомірної вигоди за невчинення в інтересах третьої особи будь-яких дій з використанням наданої влади. У разі доведення вини посадовця загрожує покарання у виді арешту, обмеження волі або ж позбавлення волі на строк від 2 до 4 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Вулицю Чорновола знову розрили. Тепер понівечили дорогу працівники «Кіровоградобленерго». Розрили вулицю вчора через аварію на мережі. Підприємства та будинки від електроенергії не відключали. Відновлювати асфальтопокриття на розі вулиць Чорновола і Чміленка планують навесні. Роботи на вулиці Чорновола почали 9 лютого. Причина – пошкодження кабельної лінії 10 кВт. Всі будинки підключені до електроенергії, всі мають електроенергію. І сьогодні роботи будуть закінчені. Переможці реаліті-шоу «Хочу тут жити» Олена Коротка та Сергій Ільїн стали повноправними власниками квартири. На цьому тижні кропивничани починають ремонтні роботи. Першою гостею переможців стала наша Анна Гончаренко. Понад місяць тривало переоформлення документів. Втім, тепер Олена та Сергій – повноправні власники квартири в новобудові. Кажуть, завдяки проєкту здійснилася їх мрія, а разом із цим кардинально змінилося й життя. Корні, ми дуже стали взрослими за ці півтора місяця. У нас почали з'являтися перші сиві волосся. Ми тепер знаємо, як розбиратися з щотчиками, водоканалами і іншими історіями, і зміряти, в принципі, свою життя в кількості плітки. Площа квартири – 26 квадратних метрів. Кожен із них Олена та Сергій планують використати функціонально. Во всіх містах, де весело, наші гості одразу зустрічав бар. Тому тут ми плануємо зробити таку бар-постановочку красиву. Тут у нас планується кухня. Чесно, я вже навіть її бачу. Тут зараз буде дуже уютний, удобний диванчик. Ну і прямо вон там, куди я зараз дивлюся, і посмотрю телевізор. Навіть попри те, що квартира невелика, виділять куточок під студію. Планують знімати контент для соцмереж. На цій стіні у нас планується фотозона, яка буде відноситися одновременно із задником, під зйомку різних проєктів, під зйомку різних відео. Завершити ремонт і нарешті заїхати до квартири Сергій та Олена планують уже влітку. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Як бачите, мрії стають реальністю. Головне в це щиро вірити. Тож вірте в себе і своїх рідних. У мене на сьогодні все. Далі Марія Тарасенко про погоду. Вітаю в ефірі прогноз погоди. 11 лютого синоптики прогнозують хмарну погоду, вночі без істотних опадів, вдень невеликий дощ. Вночі та в першій половині дня туман на дорогах ожеледь. Вітер південно-східний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. У області температура повітря вдень становитиме від 1 до 6 градусів тепла, вночі 1-6 градусів морозу. У Кропивницькому температура повітря вдень коливатиметься від 2 до 4 градусів із позначкою плюс, вночі від 0 до мінус 2 градусів. Радіаційний фон по місту становить 14 мікрорентген на годину. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».